Всім привіт! Замовляла на сайті MiloOpt свою посилочку. Це інгредієнти для мила, мильна основа. Як бачите, посилка ціла прийшла. Буду розкривати. В загальному посилочку чекала. Сьогодні п'ятий день. Прийшла вона на п'ятий день. Ось так. Зверху йде. Ось накладна з списком товару, який я замовляла. Так, дивимося далі, ось так все упаковано, щоб не полталось по коробці. Так, тут у нас запаковано, дивимося, трубочка, мабуть. Так, для... Трубочка скляна для мішання мильної основи після розплавки. Все ціленьке. Так, одложу поки що в сторону. Далі. Так, це у нас вклали гроші тут. Накладні написано ручкою, що не було лієчки такої маленької. 2 гривні. Так. Далі. Замовляла ось такі мішечки різні, щоб робити аромомішечки. Так. Далі. Це я замовляла бумага для етикеток. Сам ось вона видно тут ділиться. І що це за бумага? Я вже не пам'ятаю. Все у фолік запаковано, рівненьке, немає ніяких подрапин, все гарно. Далі, самий головний інгредієнт – мильна основа, безсульфатна. Термін придатності до 12.2022. Все гарно. І цю основу я вже замовляла, знаю, яка якість у неї. Мені подобається. Також я взяла мильну основу, також англійську, Кларанол на пробу. Також кілограм, дата до 7.2022. Спробую ще її. Далі я такий взяла наповнювач бумажний розового кольору. Люфу. Мочалочку, щоб робити мила з мочалкою разом. Так, далі. Запакували. Ага,
Це стаканчик скляний, дуже гарно упакований, ціленький, все добре. Ось таку взяла формочку для мила в виді морозива. Що тут у нас далі? Міленьке все упаковане в дві торбинки. Достану я вже на мішку. Дивимось, що у нас тут. Тут у нас цікавенькі. Замовляла наповнювач для мил. Квітки безсмертника. 10 грам. Ось так гарно упаковано. Далі. Календула сухоцвіт. Кропива. Сухоцвіт кропивий. Ось так виглядає. Всіх наповнювачів фасовка по 10 грам. Сухоцвіт пелюстки рози. Піжма звичайна цвітки, сухоцвіт. Ось такий. І василька 5 грам сухоцвіт. Так, а, ще лаванда, сухоцвіт, 5 грам також. Далі я замовила білу глину, також для мила, 50 грам іде фасування. Синю глину, 20 грам. Розову. Червону глину. Жовту. 30 грам. Зелена для обличчя. 30 грам. Та чорна 20 грам. Ми сюди ще вложили в цей пакетик мірну ложечку таку от на 5 мл. На ній написано. По центру помітка йде на 2,5. І таку ось піпеточку. Так. Ще одна торбинка. Тут арома масла, барвники. Я замовляла. Так. Зараз вам покажу все. Ефірна олія іланг. Іланга. Фасування 5 мл. Термін придатності до 6.22. Далі ефірна олія грейпфрута 5 мл. Виробництво Італія. Придатності до 3.22. Ефірна олія лаванди 5 мл. Індія виробник. Термін придатності до 2.22 року. Ефірна олія евкаліпта. Німеччина виробник. Термін придатності до 2.22. Ось так.
Далі ефірне масло м'яти. Німеччина. До 4.22. Лимона ефірна олія. Німеччина до 7.22. Роза Дамаск ефірна олія. Німеччина до 11.22. Сантала ефірна олія 5 мл. Німеччина до 5.22. Так, розмаріна 5 мл ефірна олія, Німеччина до 4.22. Меліси ефірна олія, Німеччина 10 мл до 3.22. Мандаріна 10 мл до 6.22. Так, апельсина солодкого, Бразилія виробник, 10 мл до 7.22. Ванілі, Німеччина до 2.22, 5 мл. Так, кедра, 10 мл, Німеччина до 4.22. Кокоса 5 мл, Німеччина до 3.22. Так. Шалфей 5 мл, Німеччина до 4.22. Сосна 10 мл, Німеччина до 11.22. Так, жасмін ефірна олія, Німеччина до 2.22, 5 мл. Далі бергамот до 7.22, 5 мл. Отак. 5 мл єлове, Німеччина до 4.22. Так, розжеве дерево 5 мл, Німеччина до 3.22. Що тут ще залишилося? Ніби все, далі йдуть барвники. Далі барвники. Лайм. Гелєвий барвник 10 мл, Німеччина до 4.22. Ще ефірне масло алоє вера 5 мл до 2.22. Індія виробник. Далі, ще ефірне олія хвої єлової, Німеччина до 2.22. Ефірна олія лайма до 4.22, 5 мл, виробник Мексика. Зелений барвник жиророзтворимий. До 8.21, Індія 10 мл. Оранжевий, також жиророзтворимий пищевий жидкий краситель, Індія, 10 мл до 4.22, це я взяла для бомбочок для ванн. Жовтий гелєвий краситель, Німеччина, 6.22, 10 мл. Червоний жиророзтворимий,
Індія, де 4-22, 10 мл. Фіолетовий, гелєвий краситель, Німеччина, де 4-22. Ось такий. Ефірне масло чайного дерева, 5 мл. Німеччина, до 1-22. Синій жиророзтворимий, Індія, 0,4-22. Фіолетовий жиророзтворимий пищевий краситель, Індія, 4-22. Гелевий оранжевий, Швеція, до 4-22, 10 мл. Зелене яблуко, Швеція. Гелєвий барник до 4-22, 10 мл. Sea Wave, морські хвилі, Швеція. Гелєвий краситель до 4-22. Жовтий барник жиророзтворимий, Індія, до 4-22, 10 мл. Малиновий жиророзтворимий барник до 4-22, Індія. Золото гелєвий краситель, Німеччина, до 4-22. Розовий гелєвий, Швеція, до 4-22, 10 мл. Пінк розовий гелєвий, Німеччина, до 1-22. Червоний гелєвий барник, Швеція, 10 мл. Синій гелєвий барник, Німеччина, до 4-22. І лимонний гелєвий барник, Швеція, до 4-22. Так. Ось я вам покажу все, що я замовила повністю. Ось так. Все сподобалось, все ціленьке, гарненьке, свіженьке, саме головне. Буду замовляти далі на Майлоопт. Все сподобалось. Єдине побажання, щоб швидше відправляли посилочку. І всім пока.